Дорогі брати і сестри, ми сьогодні з вами чуємо Слово Боже, яке говорить нам про те, що Бог дає свободу. Та пророк Єремія говорить про свободу для цілого народу, яка буде величезна радість, як народ успадкує землю знову ту, яку посідали батьки їхні, яку втратили, перебуваючи в неволі. І в Євангелії сьогодні ми чуємо з вами про те, що Ісус Христос повертає зір сліпому, який страждав, якого обтяжувала його сліпота все його життя. Можна собі тільки уявити, як він проживав своє життя, поки були, мабуть, живі батьки, ми не знаємо, бо знаємо його ім'я, що він Вартимей, а його батько Тимей, такі імена були в них. Сліпий же брак. Напевно, що батьків вже не було живих, поки батьки, можливо, жили, то його утримували, а пізніше, коли він вже втратив цю можливість, то він же брав, він жив за рахунок того, що йому дали люди. Ну, є люди, які щось можуть дати, які поспівчувають, а є, які прийдуть і тебе навіть не зауважать. Він цього всього досвідчив, ця сліпота вона для нього була таким великим тягарем та Христом на все його життя. І тут приходить Ісус Христос повз нього. Ми не знаємо, звідки він чув про Ісуса Христа. Можливо, хтось йому розповідав вже про Ісуса до цього. Але він зве Ісуса і каже, що сину Давида, Ісусе, помилуй мене. Тобто взиває до Ісуса як того, хто кого дав Бог. Та він це вірить, він цього свідомий. Він вже повірував до цієї зустрічі з Ісусом Христом. І просить про милосердя. Він відразу не просить про слух, про зір, про повернення зору, а просить про милосердя, помилуй мене. Чому? Тому що сліпота або будь-яка вада вважалася карою. А що Бог так покарав людину, і людина на собі несе цей тягар. Навіть до сьогодні, якщо народжується дитина, то дехто з батьків себе може звинуватити в тому, що це так мене Бог покарав. Або інші люди можуть говорити про те, що от подивися, яка кара Божа на їхній сім'ї. Хоча це неправда, і це не мусить бути правдою. Але люди завжди хочуть знайти причину. І краще в цьому звинуватити Бога, що Бог карає. Або стати суддею для іншої людини, що ця людина заслужила на цю кару. Абсолютно так може не бути. І ясно, що Бог, він справедливий. І кожен, хто чинить зло, понесе наслідки зла. Але говорити на всіх людей, які страждають від хвороб, які від народження мають якісь хвороби або вади, не можна звинувачувати те, що ця дитина винна, або ця людина винна в чомусь, або батьки її. І він про милосердя, помилуй, дозволь мені бачити. Цей чоловік, він відважний. Навіть тоді, коли йому натовп затикає рота і не дозволяє говорити, мовчи, що ти кричиш, в нас тут свої справи. До Ісуса Христа. Ми теж прийшли зі своїми проханнями, що ти грішник, та можеш казати, тобі дали поїсти, мовчи, нічого не взиває. І це постава багатьох людей, та може бути навіть нашою поставою християн, що ми когось допускаємо до Бога, а когось не допускаємо. Кажемо, що цей гідний, що Бог його почув, а цей грішний занадто, тому Бог його не може чути, і Бог не може з ним розмовляти. Бог до нього не має доступу. Чому він має приходити до Господа Бога? А хто тобі дав такий суд, щоб ти розсуджував і казав, кого Бог почує, а кого не почує? А чому ти іншій людині не дозволяєш говорити, вважаючи себе вищою від цієї людини? І отут Ісус Христос відкриває для нас сьогодні такий шлях покори, щоб ми завжди були покірні відносно себе, відносно інших людей. Щоб ми не оцінювали і не перед Богом не казали, що оцей достойний, а цей недостойний. Що цього можна вислухати, цього не можна вислухати.
Бо натовп хотів якби заглушити цей голос до цього сліпця. Якби твоє життя і так закінчиться таким провалом певним. Воно і так не має такого великого сенсу. А ми, зрячі, та ми потребуємо, в нас проблеми в сім'ї, можливо, хтось приходив і говорив за цей свій спадок, щоб поділився брат, можливо, цей чоловік теж був там серед них, ми не знаємо. Або хтось приходив своєю хворобою, з рукою хворою, або ногою хворою, або з хворобою своєї дитини, та йшов за Ісусом і хотів, щоб Ісус його теж почув. І тому з такого егоїзму казали, мовчи, не говори нічого до Ісуса. Ну і потім ясно, що коли він кричав, бачите, Євангеліє нам говорить, що він ще дужче кричав. Це його був один-єдиний шанс. Бо він не міг вільно переміщатися і Ісуса Христа знайти. Це був його єдиний шанс. Тому, хто себе вважає занадто грішником або винним перед Богом, то той має кричати до Бога, взивати до Бога. Господи, помилуй мене. Помилуй мене. Відкрий мені очі, щоб я міг тебе бачити, щоб я міг розуміти, хто ти такий, щоб я міг розуміти історію свого життя, щоб я міг дивитися на життя і на своє існування так, як ти це бачиш. Це важливо. Така людина має можливість і повинна це робити. Та нікому не заборонено, бо зазвичай наші рідні, близькі або люди, з якими ми говоримо про Бога, то вони кажуть, ну, ти достойний, ти святий, ти сповідаєшся, ти святе причастя приймаєш. А я хто такий? А хто я такий? Чому мене Бог має чути? Ти дитина Божа, ти охрещений. Про тебе Бог не забувся. Це ти про Бога забувся, а Бог про тебе не забувся. Він про тебе завжди знає. Він знає твою історію, він тебе шукає. Просто ти сам не даєш доступу до себе. Ти сам себе обмежив, сказав, що я обмежений. І коли вже натовп мусить, бо Ісус почув, що Ісус, стоячи на місці, сказав, покличте Його. Та й от Ісус говорить, тобто натовп говорить, відваги, вставай, Він кличе тебе. Ну, так, як завжди, люди, вони такі змінюють свою думку завжди, залежно від ситуації. Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. Ну, і він якось відчував, напевно, йому допомогли теж інші. Та він відчував, що де є Ісус. Можливо, він вже цю місцеві знав, який був. Цю дорогу, знав, як куди йти, в якому напрямку. Ну, бо ясно, що людина, яка не бачить, вона використовує інші засоби для того, щоб слух, відчуття, ноги теж, людина орієнтується вже більш краще в просторі, ніж якби ми зараз втратили зір. Ісус задає конкретне питання. Що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Це важливе питання. Що ти хочеш, щоб я тобі зробив? От що ти хочеш від мене? Що для тебе важливе? Ісус задає питання. От якби нам сьогодні Ісус задав таке питання. Що ти мене просиш? Що ти хочеш? От я тобі те дам. І цікаво, щоб ми попросили Ісуса Христа. Це вияв те, для чого ми живемо, наших цінностей. Треба щиро сказати, от що я прошу Ісуса сьогодні? Що для мене сьогодні важливе? І дати відповідь. Для мене важливе якась конкретна річ, цінність і тому подібне. Хто попросить сьогодні про спасіння, про Царство Небесне? Господи, вчини так, щоб я був в Твоєму царстві, як відійду з цієї землі. Царство Боже далеко, нам так здається. І тому, напевно, багато хто з нас просив би про якісь такі дари, цінності, які важливі сьогодні. І ясно, що цей чоловік теж Вартимей просить про зір. Тільки що він це просить в такий спосіб, бо він вже в Ісуса полюбив, не знаючи ще, його не чуючи, каравуні, тобто вчителю мій, дуже так лагідно, вчителю мій, щоб я прозрів. Поверни мені зір, я більш нічого не хочу.
Я не хочу багатства, я не хочу будинку, я не хочу влади, щоб я прозрів, щоб я бачив, щоб я міг жити нормально. Щоб я міг нормально жити, так, як ти цього хотів від початку. Тобто мені більше нічого не... А там з усім я справлюся. Я собі зможу заробити на життя, я зможу собі прожити. Дай мені зір, я хочу теж бачити те, що мене оточує. І Бог повертає. Ісус повертає йому зір. Тобто, дорогі брати і сестри, Ісус сьогодні нам показує шлях, коли ти не бачиш, коли твої віри стає криза, коли ти переживаєш кризу віри, коли тобі тяжко розуміти і свою історію життя, і своє майбутнє, своє призначення, своє покликання, то взивай до Ісуса. Взивай, проси Його. Господи, відкрий мені очі. Дозволь, щоб я прозрів. Дозволь, щоб я зрозумів твою логіку, твоє мислення. Бо це важливо для нас, християн, щоб ми розуміли Бога, що Він хоче, та й в якому напрямку Він нас веде. Тому що може бути так, що ми Бога тягнемо в одному напрямку до себе і кажемо, Господи, прийди, я тобі покажу. А Бог каже, дитино, схаменись, ти не туди йдеш. А ми все одно хочемо переконати Бога. Ми хочемо Його навчити, розказати Йому, як має бути. А краще, Боже, дозволь, щоб я прозрів. Амінь.